Вітаю вас на обласному державному телеканалі. В ефірі пряма мова щасливих людей. Принаймні, наші гості так себе сприймають і позиціонують. Чому вони так роблять, будемо намагатися дізнатись у процесі ефіру. Телефон 617-107, це якщо вас цікавить секрет щастя, я ж представляю гостей. Сьогодні у нас Віталій Лебедєв, підприємець, засновник проєкту «Місто Суми, місто щастя». Віталій, вітаю вас. Дві чарівні жінки, які дізнались про секрет щастя і навіть отримали відповідь на свій запит на щастя. Це Юлія Джонсон-Левков. Юля, вітаю. Добре. Ольга Сорока, вона також учасниця проєкту. І ще один наш гість, якого ви дуже добре всі, напевно, знаєте, це Петро Сорока. Він координатор проєкту «Місто Суми, місто щастя». Добрий вечір. Ну, а тепер про те, що я казала, дуже б хотілося все ж таки дізнатись про те, що ж це за проєкт. Ми з вами минулого року зустрічались, також про це говорили. І наскільки я пам'ятаю, проєкт всеукраїнський стартував 3 роки тому. На Сумщині він триває уже другий рік. Так? Ми з вами тоді обговорювали флешмоб, як ви підходили до людей, що ви їм говорили, як ви з ними спілкувалися і так далі. Зараз і для вас, можливо, це буде сюрпризом, і для глядачів. Давайте нагадаємо, як це взагалі було, що це було, як це все відбувалось. І ось таке відео з нашого архіву. Будь ласка, режисера, я прошу, щоб зараз нам показали глядачам. Чтобы были здоровы родители, чтобы не было войны, чтобы были все счастливы. Слава Богу. А машину себе не написал. Это все. Это все приложится. Это все будет и так. Зачитати вголос рятівні фрази та вписати до листівки свої заповітні бажання. Такі прості дії, на думку організаторів акції, неодмінно матимуть ефект. Упевнені, бо випробували магію вербалізації прагнень на собі. І онкологія була. І мені мама просто сказала, говорить, врачі сказали, більше місяця не проживе. І мама сказала, прочитай ці слова. Простые. Я прочитала эти слова, примирилась, как говорят, с Богом. Мама меня вымолила. Так получилось, что наркомания захлестнула всю молодежь, и сын у меня стал наркоманом. Ничего не помогало, и только простые слова, вот эти вот, которые мы сейчас вот раздаем, вот простые слова изменили его жизнь. Тепер щасливі вони дарують упевненість у завтрашньому дні оточуючим. При цьому стверджують, це відчуття не залежить ні від матеріального стану, ні від кар'єрних успіхів. Кожен може знайти індивідуальне щастя у чомусь своєму. Головне – вірити. Дуже приємно, коли ти чоловіку дариш якусь улыбку, можеш поділитися з ним цвіточком. Приймайте мир, щастя і радість в ваші дома і ваші сім'ї. Ну що, згадали, як це починалося у Сумах? Віталія, тепер розкажіть докладно, де ви тим щастям заразились і цим проєктом взагалі? І як він до Сум прийшов? Діло було це ще в далекому 2013 году. Це було в Феодосії 20 сентября. Уже более 2 лет назад. Я пам'ять у вас гарна. Да. Я встретился с ребятами, которые делились счастьем. Я посмотрел, вот вроде бы взрослые мужчины, бизнесмены, а занимаются такой ерундой. Вот. Но мне стало интересно, я выслушал их истории, я узнал секрет счастья. Вот. А проблем-то на тот момент было очень много в жизни. И решил попробовать все-таки секрет счастья в своей жизни. По крайней мере, они мне объяснили, если ты попробуешь, то в любом случае ты ничего не теряешь. Вот, я попробовал секрет счастья, как ни странно, для меня лично сработал. Вот, я приехал домой в Сумы. Вот, и... Подождите, в цю моменту давайте детально. Угу. Я спробовал. Да. Як це виглядало? Тобто, що я спробував? Я взяв листівочку, на якій написано «Секрет щастя». Ні? Тоді ще таких буклетиків не було. Вот. Это было все еще на словах. Секрет счастья передавался из уст в уста. То есть мне сказали, что есть определенные слова, их нужно произнести вслух, вот. А потом взять лист бумаги и записать на листе бумаги самые такие вопросы, нерешаемые какие-то, какие есть у тебя в жизни.
или чего тебе хочется. Вот, я взял, записал, попробовал, я как бы сомневался, что это все сработает, ну, потому что как бы достаточно серьезные были проблемы. А вот. На всякий выпадок записал? Да. Они же, а потом поможет? Они же сказали, да, вдруг поможет. То есть, ну, когда у тебя в жизни плохо, когда ты не ощущаешь себя счастливым, ну, ты готов пробовать, ну, все, что угодно. Готовы рассказать, что вы там написали? В тот момент, эта история длинная, но у меня были очень серьезные проблемы с кредитованием. Да? Имея неосторожность в 2008 году взять валютный кредит, вот я так сильно попал, потому что вырос курс доллара, квартира в залоге, вот, бизнес немножко стал не таким в связи с курсом роста доллара. Оплачивать этот кредит не было возможности. И, естественно, кредиторы, банк меня выселил. То есть меня и вместе со моей семьей... Ты мог залишитись без житла? Ну, я фактически залишився без житла, потому что решением суда я был выселен. У меня многодетная семья, трое детей. И вот суд принял такое решение выселить без надання іншого житла. Фактически я стал бомжом. То есть, и когда ты бомжом с тремя малолетними детьми, то ну, ты уже не знаешь, куда бежать. Вот. И если тебе предлагают секрет счастья, я как бы решил попробовать. Вот. Загадав бажання. Ну, це так виглядало, да, так? Загадав бажання. Загадав бажання, записав і почав ждати. І помолився, мабуть. Ну, я би не сказав, що а я помолився. Це що да? Це? Ну, сказав чарівні якісь слова. А, ну, ви хочете, вияснити, що це за слова, да? Да? Смотрите, це не чарівні слова. У нас в християнській країні, а ми живемо в християнській країні, тисяча лет у нас цієї практики, в простонароді ці прості слова обращення Бога, вони називаються молитва. Там всього-навсього 19 слов. Слов, да? Вот. Но ребята, проанализировав вот, все различные молитвы, проконсультировался с различными священниками, определили вот эту коротенькую молитву, если хотите так. То есть вот она тут 19 слов всего-навсего. И вот она является очень-очень и очень действенной. Да? Спрацювало. По крайней мере, в моей жизни это сработало. И вот. И я, швидко спрацювало? Ну, скажем так, не очень швидко, но первые признаки начали появляться, что вопрос начал сдвигаться с мертвой точки. Это когда мне позвонили совершенно посторонние люди, а я уже обращался и во все министерства, и к мэру, и к депутатам. То есть, ну, никто ничем не мог помочь. У нас очень много прав, как у многодетной семьи. Держава гарантует нам эти права, а на самом деле мы на улице, на чемоданах. Да? В який момент зародилось это бажання зробити місто Суми містом щастя и поделиться этим знанням? Отвечаю. Отвечаю, когда я понял, что не один я такой в городе Сумы, да, вот, скорее всего, есть еще люди. Есть, спочатку, мабуть, зрозумів, що працює. Да. Сначала я понял, работает. А потом, если у меня работает, то это может работать и у других людей. Ведь сегодня нету министерства счастья, нету министра счастья, в горсовете нету отдела по счастью, нету врача, который бы занимался счастьем. То есть куда человеку обратиться? И я решил, а вдруг это... Скорить свое министерство. А вдруг это еще кому-то надо? И я начал об этом рассказывать. Говорю, ребята, смотрите, удивительные вещи. Вот так и работает. И одним из моих как бы таких слушателей добрых, которые, с которыми общаться. Я хотел стать замминистром, да, счастья Петра Сорока. Петр Николаевич Сорок. А он послушал, говорит, ты классно вообще. Да. Это интересно. Давай. И он тогда уже начал как бы оформлять это, вот, придавать этому какие-то формы. І форма яка далі була? Ну, дивіться, я був приємно здивований, коли зайшов до мене Віталій. Тобто ми, ну, не були так знайомі близько, ми десь в місті, можливо, бачилися як підприємці. Я його так візуально бачив, що він сумчанин. Він зайшов до мене, це був листопад місяць 2014 року, після того, як він заразився цим вірусом щастя, як він виразився, да? І за що він каже, Петре, от є така тема, працюю, у мене там щось почалися якісь зміни у тих питаннях кредитування, іпотеки, і я даже якийсь спокій. Для... Скільки знадобилось часу, щоб йому повірити? Ну, ви знаєте,
десь місяць, мабуть, тому що в листопаді він зайшов до мене з пропозицією: давай підтримуй такий проект, дуже просто. Тобто у цього щасливого вірусу інкубаційний період місяць. Да, ну, в моєму випадку місяць, тому що ми вже в кінці грудня провели таке чаювання у місті, запросили друзів і почали ділитися тим, що нам сподобалося. Тому що, ви знаєте, тобто я підприємець з великим досвідом роботи в бізнесі, мені наразі 52 роки, тоді було 50 років. І та простота, та відкритість, та щирість і та безкорисність, тому що я за своє життя проходив багато різних запрошень політичних, економічних, бізнесових, кидалових, пірамідних, різних варіантів ми в своєму житті попробували. А тут... Скажіть, будь ласка, на той момент, якщо б у вас не було серйозної проблеми, яка не знаходила вирішення. Ви б йому повірили? Ви б це спробували чи ні? Ви знаєте, я б йому повірив, навіть якби не було проблеми, скоріш всього. Тому що моя позиція – ділитися добрими новинами, добрими з людьми, тим, що ти маєш сьогодні. У кожного з нас, в кожному дні, вже сьогодні у кожного з нас є те, чим ми можемо поділитися з ближнім. Тобто посмішкою, доброю новиною, гарним анекдотом, вибачте. Бабуханка хліба для бабусі-сусідки, помогти город скопати, взяти лопату. Тобто є дуже багато, підвести під'їзд, зробити зауваження тому, хто хулігану. Да. Ви його запитували, це релігія, секта, що це таке? Ви знаєте, я в нього не запитував, тому що простота і ті слова. По-перше, якби він мені кудись позвав і сказав: Петре, пішли, там, дай $1000 і я тебе зроблю щасливим, то я б йому не повірив або засумнівався в тому, що ця тисяча принесе мені щастя, яке йому віддам. Да? А він в своїй простоті, він каже: ось я ці слова прочитав, у мене почались якісь зміни. Хочеш... Далі слова прочитав Петро Сорока. Звичайно. Зміни. Ну, дивіться, тобто це пройшло ось майже 2 роки, да? З листопада, зараз у нас кінець вересня 2013-го. За цей період я вже декілька відповідей отримав у цьому форматі. Ось поряд зі мною відповідь. Справа відповідь, да? Причому відповідь така, яка приголомшила мене, яка мій розум і серце вона перевернула, тому що я рано втратив дружину. 50 років моя перша дружина пішла з життя, пішла на небеса, як я вірю. От. І мені дуже то було боляче, важко. Я не розумію, як жити далі. Мені 50, я повноцінний, я хочу віддавати те, що в мене вложив Бог, віддавати тепло свого серця. А нікому. Дітки виросли, розлетілися, у них свої інтереси, бізнес не насищає, бізнес не дає того задоволення, яке потрібно, щоб бути повноцінно щасливим. І коли там через рік, як померла моя дружина, я зустрів і покохав Олю, і то вийшло таким після зустрічі, чудним, до одруження 10 так, днів. Давайте ми їй дамо слово, вона коротко розкаже про ту зустріч, якщо є така можливість. Олю, а ви теж це бажання писали? Да. І так? В этом і удивительність цього всього мероприятия, тому що я чоловік взрослий, достатньо орієнтуюсь. Вірю, да? Да, в сказки взагалі не вірю. И я написала желание такое, я встретилась со своим приятелем, он мне говорит: ты знаешь, Оль, напиши желание. То есть я вот этот вирус счастья подхватила, но у меня инкубационный период. Это было? Это было в Киеве, да. Я жила в Киеве тогда и встретила своего друга, который занимался бизнесом, и мы в кафе встретились, он мне говорит: напиши желание счастья, желание свое. Это время когда? Это было в декабре 2013 года. Ну, я, знаете, так пожала плечами, говорю, я же уже не маленькая, с письма Деду Морозу писать. Он говорит: ты знаешь, а ты проверь. А вдруг сработает? И я так из уважения к нему просто, и я тоже понимаю, что он не просто какой-то ерундой страдает, то есть он взрослый человек, умный, солидный, занимается бизнесом, понимает, что такое хорошо, что такое плохо, и вдруг предлагает мне написать желание на бумажечке. То есть я написала, и я разгулялась, конечно, в этом желании, потому что раз он сказал, что пиши так, как будто бы вот все, что ты хочешь, я и написала целый список. И потом я это все получила в один день, весь этот список. Правда.
И дело в том, что... В одном образе. Да, да, в одном образе. И дело в том, что когда мы уже с Петром встретились и решили, что мы будем жениться, и кого мы будем приглашать на свою помолвку, а я в Киеве, и мы делали помолвку в Киеве, он говорит, я из Киева знаю нескольких ребят, и одного из них назвал, и это был именно тот парень, который мне сказал об этом секретике счастья. Самое интересное, этого же парня я встретил в Крыму. Этот же парень заразил Виталия, и этот же парень заразил... Это мы не знали об этом, но мы потом уже узнали, что... Это был корень. Да. Это был один и тот же парень. Да. Я не встречала этого парня. Видите, вирус передается не только через него. Нет, конечно, вы уже Джонсон, поэтому вы не можете в эфире признаться. Звідки вирус у тебе? Вирус счастья, звідки ти підчепила? А вышло все так, что мы с моей мамой вдвоем пришли на одну чаепитие. Да. Чаепитие проводим еще. И тогда не я написала это желание, я написала совсем другие желания. Написала моя мама, как каждая мама. Она хотела, чтобы ее дочери было хорошо. И она просто хотела мне хорошую судьбу, хорошего мужа. И для себя она еще такое загадала, что если Виталь обратит на нее внимание как-то, как подаст ей какой-то знак, это значит, что это желание исполнится. И только вот она... Парень. Да, вот для мамы он стал. Для нее я был тем парнем. И она только заканчивает писать желание, и он ей говорит, что вы знаете, ваше желание сбудется. Вы, наверное, загадали дочке зятя. Ну, то есть себе зятя, да, дочке мужа. Он говорит, да. То есть это было какое-то такое совпадение, может быть, он ее как-то прочитал. Не случайно. Да, и теперь Юлія Левківська, яку ми знаємо як нашу колегу-журналістку, вона вже тепер Юлія Джонсон. Да, і поїде скоро в Америку. І поїде, да, скоро в Америку. І дело в тому, що от ми коли говорили о том, сколько времени вот, длится этот инкубационный период, как очень, ну, как быстро исполняется желание, сначала мы сказали год, но мы посчитали, сколько прошло от загадки желания до свадьбы. А предложение мне сделали через 3 месяца. То есть вот у нас исполнилось в течение 3 месяцев. Скажи мені, будь ласка, твій бранець, він також бажання таке загадував? Він також знає щось про цей щасливий вірус, чи ні? Він повез цей щасливий вірус собі в Америку, тому що Віталій дав йому цілий спіс, как бы, цілу пачку на англійському язикі. Так що, може бути, следующий у нас ефір буде уже... До зустрічі з тобою він про це нічого не знав? Ні, абсолютно. Він про це нічого не знав, да. Ну, то есть... Я в своєму житті, тобто я в серпні місяці 2014 року в місті Ахтирка Сумської області, ми проводили флешмоб такий, як в місті Суми, те, що була картинка, заставка. В процесі нашої розмови вже з'ясовується, що відбуваються в рамках цієї акції флешмоби, чаювання, коли ви просто ділитесь оцими всіми секретами, ділитесь цим якимось напрацюванням, якщо так можна сказати. Так, і в своєму житті, коли я в серпні місяці в Ахтирці Сергію Бойко, про якого згадувала моя дружина, написав це бажання. Він каже, ти в цьому форматі ділишся з людьми, а ти своє бажання писав, особисте бажання. Я кажу, ти знаєш, ну не писав так, щоб писати. Тобто я вірю, що той, до кого ми звертаємося, бачить серце. Він каже, ти напиши. Так. А тепер отут уже глядачі, я думаю, ставлять собі запитання. Скажіть мені, будь ласка, ви секта? Кажіть. Ні. Ні. Ви релігійна якась організація, ви якась політична організація. Ні. Яку мету ви переслідуєте? Яка головна ідея цього всього? Ну, знаєте, як тут кажуть, є такий вислів, безплатний сир тільки в мишоловці, так? Так. Так ми пояснюйте. Сир не роздаємо. Пане Віталію, що ви роздаєте? Прошу. Дивіться, на самом деле, вот, оно виглядить, як будто би все вот так вот... невинно, да? На самом деле мы преследуем все-таки... есть одна... невинно, на да. самом деле. На самом деле мы преследуем корыстные цели, потому что счастье – это такая вещь, чем больше этим счастьем делишься с другими людьми, тем больше его у тебя остается. То есть я хочу... То вы дуже меркантильные люди. Совершенно верно. Я хочу, чтобы больше людей было счастливых, и моего счастья будет больше. Вот, вот примерно вот, вот так вот, если хотите, если вы ищете какой-то подвох. Я тоже... Вы знаете, что, мабуть, это все... Те, кто вас зараз слухает, задают себе это питание. Ну, где зарыть? Вот это ключевой момент. Я тоже шукал, мабуть, перших 3 месяца, я тут, мабуть, півроку с того часу, когда Виталий познакомил меня с форматом, я шукал подвох, я шукал какую-то користь среди тех людей, которые занимались этим. Але коли там, десь в лютому місяці, примірно в лютому місяці 2014 року, тобто через 3-4 місяці після знайомства з форматом, приїхали в місто Суми бізнесмени з Черкас, депутат обласної ради, Черкаської ради, приїхав з Дніпропетровська Валерій Куспіс, бізнесмен, приїхав з Києва Ігор Соловйов, теж підприємець, бізнесмен, займається будівництвом. І вони приїхали на спілкування з нами, з Віталієм, тобто
тобто розказати більш широко, познайомити з тим, що, що вони роблять по всій Україні і що в світі. На сьогодні у 120 країнах світу працює цей формат. Люди діляться щастям, проводять чаєпітія, розказують свої історії успішного, щасливого життя. І на тому все, і на тому все. І коли ті люди приїхали, я дивлюся, ну, серйозні хлопці на серйозних машинах, займаються серйозними справами. Не, і вони допомогли нам провести, організувати чаєпіття. Ми запросили своїх друзів, попили з ними чаю, вони розказали свої історії життя. І мене більше всього вразило, що по закінченню чаєпіття, там, ну, ми сиділи в ресторані, була якась, якийсь бюджет самої вечері, вони питають, у вас гроші є? У мене, я кажу, я не розраховував, що прийде стільки людей, було там порядка 30 чоловік. Вони достають гроші, свої гроші, розраховуються за чай і кажуть, ми поїхали. Як поїхали? Давайте залишитися. Ні-ні, у нас завтра вже треба вранці бути на роботі, у кожного свій бізнес, у кожного свої справи. Ми поїхали, хто в Черкаси, хто в Дніпропетровськ, хто в Київ. Тобто все ж таки, в щастя ви в гроші вкладаєте. Ми поширення щастя ви гроші вкладаєте. Навіть встановили світовий рекорд, занесений в книгу рекордів Гіннеса. Зараз я попрошу, щоб на екран вивели відео, ви його прокоментуєте. Потім скажете, як це пов'язано зі щастям. Будь ласка. Це у нас шиється сумка. День міста в місті Суми. Велика-велика сумка, яка поки що ще тільки лежить. Зараз будемо сподіватися, що це відео от зарухається і буде видно, що відбувається далі. Далі її піднімають. З нами Бог написано, а тепер... Віра, надія, любов на оцих на карманах. Петро Миколайович, тепер кажіть, як народилась ця сумка? Ну, дивіться. Який зв'язок із місто Суми, місто щастя? Місто Суми, місто щастя, як ідея, вона може мати багато втілень. І в канун Дня міста Суми ми проходили 24 серпня, День Незалежності, парад вишиванок. Да? Тобто я став у той парад. Поряд зі мною друг очутився мер міста. Да? Ми в нашому парку біля колеса обзору, я говорю, пане меру, у мене до вас є пропозиція. Є такий проєкт в серці моєму, там друзів, які тим переймаються, місто Суми, місто щастя. Давайте зробимо разом наше місто більш щасливим, радісним, чистим, ще якимось. Він каже, добре, хороша ідея, готовий вислухати її на засіданні. Мене запрошують на засідання виконкому, там обговорюється підготовка до Дня міста і народжується ідея. Це успішності проєкту, щасливості. Цього його поширення, це те, що ви далі вкладаєте і гроші, звичайно, і сили, і натхнення, звичайно, і бажання. Тобто, все це дивіться, поширення. Цього. Зараз поряд сидить моя кохана дружина Львів, місто щастя. Ми тільки що повернулися 10 днів тому з флешмобу, 10-денного флешмобу Львів, місто щастя, де з'їхалися більше 200 чоловік людей, волонтерів, бізнесменів. Як правило, бізнесменів, тому що заражених ми їдемо за свої гроші. Ми ці карточки печатаємо. Кого ви не приймаєте до своїх лав? Скажімо так, можуть таки бути. Які правила у вас є? Правила є, так. Які у нас правила є. Ми не приймаємо до своїх лав тих людей, які двигають політику, двигають свій бізнес, або намагаються використовувати нас для якихось там релігіозних каких-то своїх цілей. От тут таких людей, звісно, ми не беремо. Тому що на нас звертають увагу сьогодні громадські організації і всякі політичні партії. От, но поскольку... А ви позапартійні, позаблокові? Ми за щастя. Тобто ми абсолютно, це така зовсім друга категорія, ми робимо для людей все даром, без вас. І ми не чекаємо нічого в ответ. У нас залишається буквально 2,5 хвилини до завершення ефіру. Я б від вас хотіла почути відповідь на запитання. В чому ж секрет? Чому працює? Хто перший? Смотрите, давайте я, наверное, быстренько отвечу. Чому працює? Мы не открыли Америку, мы не придумали ничего нового. Мы просто... покопались, ну не именно я, то есть мои друзья, покопались и нашли вот эти простые слова обращения к небесам, если хотите. Да? То есть в чем секрет? В том, что небеса все-таки они отвечают на молитву, они отвечают человеку. Там чуют, если звертаться, то там чуют. Да, кто там есть, то, кто чует. И вин, да. Так. Виталик, давайте же иншим словом. Юля, будь ласка. Вопрос еще в доверии человека к Богу, да, в этом, и в том, что человек в себе покопался и понял, чего же именно он хочет. Он же не может рассказать про свой секрет всем. Он может написать то, что он хочет.
И с этими словами звернуться до Бога. Оля. Я не могу остановиться теперь, я обязана делиться этим секретом счастья, во-первых, потому что я его знаю. Вы скажете, пишу. И пишу, и меня сбывается, и сбывается, у меня происходит и происходит. И потому что когда у меня свершилось, то для меня это было, как вот Петр говорит, меня накрыло, это было потрясение, потому что я написала и забыла, и думаю, та ерундишка какая-то. А потом это произошло. И когда я поделилась этим, что у меня произошло с Сергеем, который меня попросил написать, то он говорит, Оль, ты понимаешь, что ты теперь не должна останавливаться, потому что если ты хочешь, чтобы в твоей жизни счастье не останавливалось, а оно текло, вот, делюсь. И я этим делюсь, да. Вот из этого приехала. Дуже швидко, у нас дуже мало часу. Да, є дуже така на російській мові гарна поговорка, пословиця, розділене щастя – двойное щастя, розділене горе – полгоря. Тобто ми для себе цей секрет, я перейду на русский, извиняюсь, то есть, опробовали, когда мы делимся счастьем, его умножается в нас и в окружающих людях. И это так классно, это так здорово, вот, это настолько захватывающе. И плюс вот эта простота и бескорыстность, которую мы поймали, и это есть миссия, особенно бизнесменов. Я хочу обратиться ко всем предпринимателям, прежде всего бизнесменам города Сум. Вот, подключайтесь к нашему движению. Петро Сорока хочет поделиться счастьем и закликает всех. Так. Вам дуже вдячна. Дякую за те, що ви сьогодні прийшли і поділились частинкою щастя. Закликаєте всіх до цього. І, напевно, нам усім треба ще раз попросити про мир в Україні, щоб це найзаповітніше бажання сьогодні всіх українців все ж таки збулося. І тоді в нас є ще хвилинка, немає? Немає. Закінчилося, то ти хотів за мир. Ну, добре. Всім... Всього найкращого вам, глядачам, нагадую, що щастя, воно може трапитись у вашому житті. Головне в це вірити і ділитись потім з іншими своїм щастям. На все добре, до наступної зустрічі.